Почався обстріл, папа до нього підбіг, схватив, щоб винести. І він не встиг його винести, тому що снаряд прям прилетів в кришу дому, взорвався. Але ця болванка якраз йому в кімнату прилетіла. Тобто малий у папи з рук випадає, це все б'ється по ним, ця залізна така штука, коротше, від снаряда. Йому по голові, вона там вся в крові. Малий закатився під кровать. Це його спасло, то що криша обвалилась повністю. І дві стіни. Їх доставали з-під завалів. Тітка достала його, і мама навіть його не бачила, який він ранений був. Вони його одразу в машину, в Лозову скоро забрала на Харків. Йому одразу діяли операцію. Операція часу, мабуть, 7, щось, і не більше. Ну, шансів не давали взагалі. Сиділа коло нього днями і ночами. Сиділа я, у нього лиця взагалі не видно було. Він пухий увесь був, він перемотаний увесь був. Я кажу, синочок, кажу, я тут, а він головою шевел, а не той, не приходиш у тьому ще. Слава Богу, виходили. Він в комі був до 19-го, 19-го чи 20-го, 19-го, по-моєму, під вечір він вже очнувся, там врач аж підпригнув. Ну, він не ожидав просто. І, виходить, я 21-го приїхала, ми його почали кормити пюрешками дітськими, це дітське питання. Я його почала вихаджувати, оставатися з ним. Узнав тільки мене. І він поначалу нікого не взнавав. Маму взнав потім дня через два. І зараз ми вже ходимо. Зараз вже все добре. Тільки реабілітація залишилась повністю встановитися. Станіслав – хлопчик, доставлений до нас з Харківської області з важким пораненням головного мозку, зокрема лівої півкулі в лобній ділянці. Він має дефект лобної кістки. Колеги за місцем проживання провели йому первинну хірургічну обробку рани, забрали кісткові уламки. Одне з основних – це був косметичний дефект, тому що там, де нема кістки, там просто була яма, яка утворилася. І відповідно захисний ефект, щоб захистити мозок від зовнішніх якихось чинників. Ми відправили колегам в Сполучені Штати обстеження, комп'ютерну томографію. Вони, відповідно, далі відправляють на виробництво, і виробництво по цій пластині, по обстеженню виробляє саме пластину по тих розмірах на 3D-принтері, вона має бути. І колега наш планував свій візит в Україну, він разом привіз з собою разом цю пластину, і ми вже її, в принципі, встановили разом з ним. Стасик почувається добре, в нього там якихось особливих неврологічного дефіциту щось такого в нього немає, косметичний дефект ми забрали, звичайно, який йому створював великий дискомфорт. У нього є деякі рубцеві зміни на обличчі, післяопераційні і посттравматичні. Я думаю, що вони будуть піддаватися корекції трошки пізніше. Наш Стасик виписали з больниці. Він лічився в лікарні 2 місяці. Ну, йому ще призначили як? Мазі для голови, для лиця. І грабичо МРТ є? Ні, ну МРТ то добре, які вже подивитися остаточно. Да. Сьогодні вже зняли шви, це вже останній етап лічення. І все, в принципі, виписали додому. Тепер будемо ждати, як нам скажуть, насчет косметичної операції.